Росіяни мають спроби наступу на 4 відтинках фронту. За даними Генерального штабу, гаряче на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ворог продовжує цілодобові атаки на Донеччині. Тисне на східні околиці Бахмута. Запеклі бої там точаться за кожне село. Вже рік не вдається російським інтервентам заволодіти знищеною до фундаментів Мар'їнкою. Українські оборонці Авдіївки та Вугледара ще однієї гарячої точки також тримають фронт під контролем. До одного з місцевих моргів Горлівки Донецької області лише 28 січня привезли близько 20 тіл загиблих окупантів з районів Новобахмутівки та Майорська. Наша авіація протягом доби завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та 2 удари по районах зосередження окупантів. Підрозділ ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 2 радіолокаційних станції, склад боєприпасів та 1 інший важливий об'єкт противника. Харчі, воду та все необхідне передали кримські татари незаконно заарештованим співвітчизникам. Окупанти тримають їх в ізоляторах Сімферополя та Євпаторії після масового затримання минулого тижня. Люди обурені тим, що російські силовики намагаються завадити їм підтримувати кримсько-татарських бранців, але упевнені, що в них нічого не вийде. У нас Джимат реагирует на это, то есть есть обратное взаимное, так скажем, чувство, да, то есть когда есть люди, которые за народ пытаются что-то сказать, слово несправедливости остановить, и несмотря на то, что их преследуют, сажают, да, люди откликаются. Кто-то читает дуа, кто-то пытается помочь передачками, кто-то участвует, как вот наши братья, да. Народ должен быть сплоченным, и мы как бы со своей стороны тоже показываем эту сплоченность. Призываю вас тоже быть сплоченными вместе со своим народом. Иншаллах, Берликтек Кувет. Не оставайтесь в стороне, насколько можете, поддерживайте, да, своих братьев и единоверцев. Нагадаю, що минулої середи окупанти масово затримали кримських татар просто неба. Схопили більше 30 слухачів, які прийшли до стін окупаційного Київського райсуду Сімферополя, щоб висловити свою підтримку бранцям з Джанкойського району. У цей час їх брали під варту і заборонили іншим бути присутніми. Адвокати наголошують, в протоколах вказується, що кримських татар затримали за етнічною ознакою. У результаті 27 людей дістали від 10 до 16 діб адмінарешту. Руслану Умєрову, який має інвалідність, присудили максимальний штраф – 20 тисяч рублів. Поцупив тварин, хизується ними перед пропагандистами і нахвалює окупантів. Зоомародер та колаборант Олег Зубков водить екскурсії своїм парком Тайган до левів та ведмедів. Їх він днями вивіз з Маріуполя та Донецька і, вочевидь, неабияк цим пишається. Водить за собою 3 знімальні групи і розповідає про, так би мовити, порятунок 9 левів і 5 ведмедів для своєї колекції. Иди сюда. Я пытаюсь установить контакт с львом, прибывшим из Мариупольского зоопарка. И у меня понемножку это получается. На все, безусловно, нужно время. Ні слова не сказав Зубков про те, хто ж довів до зубожіння зоопарки Приазов'я і Донецька. Не для телекамер переповідає відчай керівників зоопарків Маріуполя та Донецька. Эти директора, ну в данном случае вот Геннадий Борисович, он просто уже разуверился. Да. Он ни во что не верит. Он ни во что не верит, он говорит, у меня вообще мысли, говорит, взять бульдозер, все сравнять с лица земли, потому что один раз умереть, да. Да, один раз, чтобы покончить с этим, потому что, говорит, 8 лет это просто ад, мука, вот, и планомерное такое вот уничтожение его дела жизни идет.
не забув прогнутися під окупаційну владу. Її кримського очільника Сергія Аксьонова Олег Зубков регулярно славить, особливо після виходу з в'язниці. Заразом колаборант розповідає про тих, хто саме допомагав вивозити тварин до окупованого Криму. Серед названих гауляйтер окупованої Херсонщини Володимир Сальдо та заступник запорізького гауляйтера такий собі Андрій Козенко. До окупації Криму він був віце-прем'єром і разом з тим одним з керівників так званої російської громади півострова. Тепер же незаконно обраний депутат Держдуми. Блокпостов очень много, и эта машина сопровождения сняла с нас все вопросы. Мы находились на связи с Андреем Дмитриевичем Козенко, постоянный, который обеспечил эту охрану и сопровождение и быстро объяснял военным, что это спецгруз, спецразрешение, что это делается при поддержке как главы Республики Крым, так и губернаторов тех областей, через которые мы ехали. Вивезення тварин триватиме, обіцяє Олег Зубков. Керівник Ялтинського зоопарку «Казка» і сафарі-парку «Тайган» уже досвідчений зоомародер. І до турне окупованим Донбасом і Приазов'ям бував на окупованій Херсонщині. Запам'ятався викраденням тамтешнього єнота і давно напрошується на увагу українських правоохоронців за тісну співпрацю з окупантами та публічне їхнє виправдання. Зазіхання так званих кримських музеїв нікчемні, експонати слід повернути Києву. Про це йдеться в рекомендаціях Верховному суду Нідерландів від генерального прокурора країни. Він радить залишити попереднє рішення чинним і повернути золото Україні. Висновок генпрокурора – лише рекомендація для Верховного суду, який може прийняти будь-яке рішення. Однак у 95% справ він дослухається до порад, кажуть адвокати, які захищають інтереси України у справі про скіфське золото Герт Ян Ванденберг і Мартин Сандерс. Тому вони розраховують на остаточну перемогу і повернення старожитностей до Києва. 15 вересня у цій справі поставлять крапку. Тоді Верховний суд Нідерландів винесе остаточне рішення щодо скарги музеїв окупованого Криму. Вони намагаються оскаржити рішення апеляційного суду Амстердама, який ще позаминулого року постановив повернути експонати Україні. Нагадаю, що у справі йшлося про 565 предметів з музейного фонду України, які вже 9-й рік перебувають у Нідерландах. Здебільшого це археологічні знахідки вартістю близько 10 мільйонів євро. Колекцію вивезли ще до окупації Криму. На думку західних експертів, оптимальним вирішенням суперечки Гарячий український борщ чи кримсько-татарський плов. Це і навіть більше можна приготувати в мобільній кухні. Це проєкт фонду добробуту Криму, реалізований спільно з меджлісом кримсько-татарського народу та духовним управлінням мусульман Криму. На базі вантажівки обладнано професійну кухню, забезпечену генератором. За словами голови меджлісу Рефата Чубарова, вона з'являтиметься у містах і селах, які звільнятимуть з російської окупації. Він абсолютно готовий зараз до праці, але ще раз він буде, обладнання буде ще раз протестовано. Я думаю, що через 2 тижні ми вже побачимо цю кухню, здається, в Херсоні і найближчих до звільненого Херсону населених пунктах України. Реалізувати такий масштабний проєкт допомогли в турецькому фонді гуманітарної допомоги ІХХ. Вони давно співпрацюють з координаційним центром меджлісу з гуманітарних питань та допомагають підтримувати українців, які пережили російську окупацію. Фури гуманітарної допомоги, які потім розподіляли по потребам. На базі координаційного центру Меджлісу кримськотатарського народу було передано, якщо не помиляюся, 4 фури саме з таким гуманітарним вантажем. Це були продуктові набори і побутова хімія, усе інше. Гарячого обіду чи напоїв неабияк потребують люди після визволення з окупації. По собі рашисти залишають випалену землю і знищені комунікації. За задумом, з такої мобільної кухні можна почастувати до 15 тисяч людей.
вуличне мистецтво на посічених уламками стінах. Італійський художник Тіві Бой створив символічні графіті в Бучі та Ірпені на Київщині. Минулої весни ці міста стали символом російських воєнних злочинів і масових убивств. Перший малюнок Тіві Бой з'явився біля Бучанської міської ради. Наступний на зруйнованому росіянами будинку культури в Ірпені. Італійський митець закликав своїх колег, а також політиків, спортсменів і усіх небайдужих допомагати Україні у найважчий час.